До Келі Кларксон нарешті прийшла муза. Співачка, а віднедавна ще й щаслива матуся, усі сили спрямовує на запис нового альбому. Уже відомо, що сьома платівка виконавиці отримає назву «Piece by Piece» і надійде у продаж 2 березня. Такою звісткою із фанами Келі поділилась на одному з ранкових шоу, додавши, що на диску, окрім ліричних композицій, буде декілька напружених. Та це не всі сюрпризи, які Кларксон підготувала для прихильників. Артистка підтвердила інформацію про те, що влітку на підтримку нового лонгплея вона вирушить у концертний тур. Не встигли шанувальники оговтатись після таких радісних новин, як вона представила перший сингл із майбутньої платівки під назвою «Heartbeat Song». На трек, який отримав схвальні відгуки, виконавиця ще й кліп планує відзняти. А поки ж Келі оприлюднила обкладинку альбому, виконану у стилі калейдоскопу із власним обличчям, і трек-лист. Послідовник дисків «Stronge» та «Wrapped in Red» складатиметься із 13 композицій у звичайній та ще з 3 у делюкс-версії. Аби зацікавити фанів іще більше, зірка опублікувала у своєму інстаграмі зворушливу світлину із донечкою, яка сидить за звуковим пультом у студії із підписом «Мій новий продюсер». Схоже, співачка налаштована і надалі підкорювати музичний світ та готує щось цікаве. Хлопці з One Direction проти тривалого відпочинку. Не так давно учасники колективу казали, що після свого великого туру On The Road Again вони хочуть розслабитись. Але певно то були лише слова. Адже зараз бойсбенд знаходиться у студії і записує свій 5-й альбом. Повні натхнення та підтримки інших артистів, One Direction трудяться над новою платівкою. Днями Ліам Пейн і Луї Томлінсон попрацювали у студії із фронтменом Nickelback Чадом Крюгером. Такою звісткою поділився у соціальних мережах барабанщик гурту Дуерті Робін Діас, який опублікував фото із музикантами. Дивовижний автор текстів Чад Крюгер створює хіти з крутими виконавцями Луї Томлінсоном і Ліамом Пейном, написав Діас. Але окрім Чада, до One Direction у гості навідувався і репер Juicy J, який свою появу теж увіковічив світлиною. Ви будете здивовані, але Fall Out Boy також повідомили, що співпрацювали із хлопцями над дивними піснями, які, за їхніми словами, навряд чи будуть використовуватись британським колективом. Нагадаємо, One Direction випустили 4-й студійний альбом у листопаді 2014-го. Багато хто стверджує, що успіх минулої платівки і надихнув хлопців на експерименти із новим альбомом.